хлібі з крихітним шматочком масла, макарони та частина апельсинки. Сніданки, якими нині годують учнів Крихівецького ліцею, щинили справжній скандал. Понад півсотні обурених батьків збираються на території навчального закладу на розмову із директором. Вимагають змінити підприємця, який нині забезпечує харчуванням їх дітей. Нарікають, те, що пропонують у їдальні, виглядає неапетитно та ще й часто холодне. І показують останні фото, зроблені учнями. Такого, кажуть, бачити на тарілках школярів не хочуть. Як прописано в меню, це є макарон з потертим сиром, салат з капусти, хліб з маслом, але, як ви бачите, тут цього масла не вистачить, напевно, навіть на кінчик цього хліба, який дали. І якимось дивом тут є апельсин, тільки для чого і як він тут опинився, я не знаю. На інших фотографіях, які були скинуті, теж, я так розумію, батьками, іншим дітям, здається, навіть і масло не перепало. У мене і старша дитина тут навчається, і вона мені спершу говорила, що вона не хоче харчуватися тут. Я спитала, чому мені не смачно. Коли пішов менший син до школи, він сказав, що він їсть, але ну, я не їв то, не їв то, і думаю, ну дитині просто не посмакувало. Ну, коли я побачила ось таке, я... По-перше, вигляд, він жахливий. По-друге, ну, я не впевнена, що вона відповідає своєму кошторису, якістю, стандарту і взагалі. Я готова платити 20-25 гривень за харчування, але хоч моя дитина їла їжу. Вже неодноразово були такі збори, були розмови, були прохання і були тільки епізодичні зміни на краще після моменту зборів. На зустрічі з батьками виходить і сама підприємиця, яка обслуговує заклад уже 15 років. У руках – меню та збірники, за якими тут нині готують їжу. І апелює, на стіл учням подають навіть страви за рецептами відомого кулінара Клопотенка. Стільки курячі, вівторок – м'ясна страва. Кебаб з сиром – по Клопотенку – м'ясна страва. Гуляш з варної левичини – по Клопотенку – м'ясна страва. М'ясо тушене по старому збірнику. Мак енд чіз – це запіканка з макаронів. По Клопотенку, крому меню. Я теж можу гречку зварити і назвати її якоюсь французькою назвою, але це смак тої гречки не зміниться. Жодних сосисок, натомість м'яса щодня, за винятком понеділка і один раз на тиждень риба. Усе, запевняє підприємець, згідно нових стандартів. Тож і з більшістю претензій батьків не погоджується. Зараз ми працюємо по оновленому меню. Ми навпаки хотіли, я змінила меню, хотіла щось запіканки включили. Ну я ж не, ми не можемо готувати те, що хочеться батькам. Складається калькуляція спеціально. Ми не можемо готувати те, що нам хочеться чи вам хочеться. Напевно, така ситуація виникла тому, що зараз обмежений доступ батькам до школи, і вони не можуть прийти особисто і подивитися. Керівник ліцею пояснює, скарги від батьків на харчування отримували і раніше, тож зауваження робили як кухарям, так і підприємцю. Та якщо раніше договір з останнім підписували у департаменті освіти, то тепер обирати того, хто готуватиме сніданки та обіди у школі, можуть самостійно. Уже й тендер оголосили, обіцяють залучити до процесу і батьківську громаду. Зараз у нас ще є два дні до кінця тижня, що є можливість іншим підприємцям подаватися на торги, тому що договір ми укладаємо після того, коли пройде цей конкурс на Прозоро. Ось. І ми зверталися до підприємців з інших шкіл, але, на жаль, вони вже мають якісь свої місця, і вони собі працюють там, де працюють, де вони вже знають роботу, знають людей. Тому якщо будемо ще пробувати шукати. Контролювати якість харчування у цьому навчальному закладі, та й не тільки, уже невдовзі буде і спеціальна комісія. Її планує ініціювати депутат міськради Мар'яна Вершиніна. На сьогоднішній день ми маємо все необхідне для того, щоб цей сніданок і обід був якісним. Ми маємо збірники, ми маємо відповідну ціну, ми маємо можливість через тендера, через Прозоро прописувати такі умови, щоб тендера вигравали власне підприємці, які будуть добросовісно надавати послугу гарячого харчування в заклади освіти. Повинна бути створена комісія, яка буде кожного місяця перевіряти бодай одну школу для того, щоб ми бачили, що послуга харчування в школах нашого міста надається якісно і відповідально. У свою чергу, директор закладу уже створила внутрішню комісію, до якої увійшли і батьки учнів початкових класів. Ба більше, дану проблему взяв під особистий контроль і департамент освіти. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.